Привіт, друзі! З вами знову Коха. І сьогодні я буду продовжувати проходити Вампір. Всіх ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Також не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і діліться моїми стрімами. Так, треба згадати, на чому я тут завершив. Ага, я тут бігав, я рятував тут якусь дівчину. Це я по допоміжному завданню. Згадую. Тут зачинено. Ух ти, а тут я знайшов сокиру, це прикольно. Допоміжну зброю. Так, трішечки сховали, можна так сказати. Ой-ой-ой, не туди. Ого. Та йо-майо, блін, забуцав. Ну це капець просто. Трішечки залишалося. Ну він 30-го рівня, тому такий складний. Так, ну давайте зараз я спробую його завалити, все ж таки. А ну цікаво, я там сокиру забрав. Да, типу, от бачите, все зберігається, інвентарі зберігаються, а цей відроджує мене в якомусь невідомому місці. Ні, оце то місце, ладно, я знаю, ну все одно, чому тут не відродити мене, а відроджує аж біля того виходу. Блін, утомився. Stupid newborn! Disgusting asshole! Vampire or not, I'll never be your wife! Ого, і що це? Ну, піпець, просто тут таке обмежене місце.
що просто неможливо його завалити. Я не знаю, тут ніде від нього втекти, зараза. Трішечки взагалі один удар залишався. Disgusting asshole! Vampire or not, I'll never be your Stupid wife! new... Just a How beast. long are you gonna keep me locked in here? This is my territory. Let me go, you bastard! Disgusting asshole! Vampire or not, I'll never be your wife! Та це просто піздець якийсь. Як його тут завалити, бліна? Та давай вже роздупляйся, ну що він оце потягується, блядь, ну нахрена таке зробили? Go, you bastard! Ще та придуркувата арена, нахрен. Stupid new... Disgusting asshole! Vampire or not, I'll never be your wife! Let me go, you bastard! How long are you gonna keep me locked in here? Let me go, you bastard! Disgusting asshole! Капець, тут ніде від нього сховатися, він тупо Be your wife! цей This is my... зажимає і все. How long are you gonna keep me locked in here? Та ну це капець просто. Let me go, you bastard! Таке почуття, як наче в нього немає цього, скажіть, витривалості взагалі ніякої. How long are you gonna keep me locked in here? Don't you know better? Disgusting Та блін, asshole! вперся. Vampire or not, I'll never be your wife! Let me go, you bastard! Stupid new... How long are you gonna keep me locked in here? Disgusting asshole! This is my territory. Vampire or not, I'll never be your wife! Let
breathe. Та це піздець просто якийсь. How long are you gonna keep me locked in here? Фух, ну майже переміг, блін, але щось взагалі не йде. Не знаю, останній раз пробую і уходжу звідси, бо в мене зараз How long are you gonna keep me locked in here? здадуть нерви. Так, спробую зараз з швидкою зброєю, This бо, is my territory. Asshole! блять, спробував. I'll never be your wife! How long are you gonna keep me locked in here? Don't you know better? Let me go, you bastard! Disgusting asshole! Vampire! I'll never be your wife! How long are you gonna keep me locked in here? This is my territory. Та ні, мабуть, я просто сюди зарано прийшов. Disgusting asshole! Не варто навіть і цей. І пробувати, коротше. Поки не докачаюсь до 30-го рівня, це завдання, можна так сказати, для мене закрите. Бо я, блін, звичайних не можу пройти. А це ще цього, блін, він дуже занадто швидкий. І в нього немає якогось, я не знаю, наче він і не втомлюється, і... Тобто його б'єш, а він відповідь, немає якогось, як це називається. Ну, коли б'єш, у нього затримка повинна бути, тому що він урон отримує. Так, ну а що мені тоді вибрати, якщо я це завдання не можу? Ну ось знайти другу частину заповіту я теж не можу її знайти. Де вона, ця частина? Це треба десь подивитись, мабуть. Підгледіти, де ця частина. З будинком теж я тоді не розібрався, тому що я не зміг його знайти.
Не знаю, піду, мабуть, я по основному завданню знайду цей, не знайду, а поспілкуюсь вже з тим, як його там, Аскалон. Тому що я хрен його знаю, це такі залишились завдання, ладно, я там чисто не можу пройти, а інші завдання чисто не можу знайти, і все. Do you know where you are standing right now? In front of the Ascalon Club, I presume. The Ascalon Club only summons or ostracizes. What is your business tonight? I received an invitation. I'm Dr. Jonathan Reed. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Please proceed. Lord Redgrave is waiting on you upstairs. There has been quite a battle here. Нічого собі, це сюди вже I'm sure прийшли. the Ascalon Club has the money to replace the furniture. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Так, знайшов записочку. История и цели клуба Аскалон. Клуб Аскалон – ассоциация джентльменов, которые стремятся втайне охранять интересы короны. Я основал этот клуб в 1837 году, чтобы отдать дань уважения своему создателю Уильяму Маршалу, первому графу Пембрукскому и истинному защитнику. Все члены клуба должны быть из хороших семей и обладать безупречными моральными качествами, поскольку членами клуба могут стать смертные, которых тщательно изучают и оценивают. Прежде чем предложить им бессмертие, то целью клуба является поддержание респектабельных традиций и норм поведения добропорядочного вампирского общества, а также сохранение и усиление гегемонии Англии в мире. Мы истинная элита британского общества. Мы Аскалон, копье святого Георгия, которым этот защитник Англии убил дракона. Мы сами копьеносцы. Поэтому клянемся защищать интересы империи. Закон Аскалона, лорд Редгрейв, основатель клуба. Так, це вже, здається, у нас третя. Ні, це друга. Це друга записочка Аскалона. Ще треба третю. Я тільки види вампірів 3 знайшов. А он легендарні вампіри навіть нема такої. Так, добре, давайте ще тут щось пошаримося, пошукаємо. Зачинено. Тут також нічого цікавого. Угу, а цей двері якийсь вихід. Перехід, точніше, на іншу локацію. Добре, ходімо тоді нагору. Раз нас там чекають. Тут можна щось цікаве пошукати.
Good evening. We repel the intruders for now. My good friends, if I may have your attention. Behold our visitor, the good Dr. Reed. Newborn of blood so pure and strong that even my friend Fergal Bansher was no match for him. Here, here! Come forward, young Ekon, for we have so much to discuss. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. I am Lord Redgrave, Earl of Bristol and chairman of this exclusive association. Lord Redgrave. At last we meet. I've been eager to make your acquaintance. I've heard some astounding things about you. Please accept my condolences for your loss, Dr. Reed. Thank you, my lord. Lady Ashbury expressed your wish to meet me. Yes. The lady has always been a useful acquaintance, though not always reliable. Is she a good friend of yours? She's a close friend, and I'm honored that she feels the same about me. The centuries have taught me never to trust a woman completely, especially if she is immortal. Too prone to emotions, if you ask me. Too fickle when it comes to important decisions. My lord, do not expect me to speak ill of Lady Ashbury. Of course not, and I praise your loyalty. Would you offer the same fidelity to the Empire? What do you mean? I speak of the Skull Plague that threatens London and the country. You have been on the front line in the East End, but the time has come to open up a second front here. The epidemic has escaped the quarantine. You have new cases of the outbreak. We don't know for certain, but we cannot allow the disease to threaten the prominent heads of Great Britain. Why do you suddenly need me? The Ascalon Club only recruits the best, and you definitely fit the bill. Your scientific and medical reputation alone would qualify you as a candidate. You want me to find possible sources of the outbreak in the West End. Is that it? Ah, straight to the point, like all eager newborns. We shall have time to talk about all this, Dr. Reed, but first, I should like to get to know you better. Talk? Is that the only reason you asked me here? Well, no. I also wanted to meet the intriguing Ekon who made such a powerful progeny of his sister. You have not learned the name of your maker, am I correct? No, I haven't. Have no embarrassment, Dr. Reed. We all make mistakes. But whatever your lineage, you are definitely Ascalon material. What do you mean? I would like you to become a member of the Ascalon Club, and to serve me as such. Before I accept, I have so many questions. Please ask. What is the Ascalon Club's express purpose? We follow the credo of William Marshall, the greatest knight who ever lived. As was he, we are sworn to protect the British Empire. What does Ascalon mean? Ascalon was the lance wielded by St. George, glorious patron saint of England when he slew the dragon. And like that lance, we pierce the hearts of all our nation's enemies. William Marshall founded the Ascalon Club. Not exactly. William Marshall granted me immortality, and I founded the club a few years later. The good knight has been gone for so long. What does it mean?
to be a member of the Ascalon Club? It means that you swear to protect the interests of the Crown, that you become a loyal servant of the British Empire. Do you have any official recognition from the government? A charter from His Majesty the King? No. Of course, the Ascalon Club publicly supports the Empire, but the true nature of its members remains a secret. Am I supposed to follow orders? As founder and chairman of the club, I alone am entitled to make demands of our members, and I do appreciate obedience. I killed Fergal, who claimed to be one of yours, sent to cleanse the East End of all skulls. Will his death be an issue? Do not worry. My priorities have changed. Fergal was a zealous servant of mine, but like any servant, he had his limitations and is readily replaced if necessary. А якщо я не хочу вступати в цей клуб, якщо він мені не до вподоби, у мене немає других варіантів, тобто... I agree to join the club. This is good news. Good news indeed in these crucial times. Let's inform the Assembly formally and proceed with your initiation. My initiation? Fear not. Nothing fancy nor dangerous. It is just that we, the members of Ascalon, believe that tradition and custom are the backbone of this country. My fellow members, dear friends, please gather and welcome this Ekon as one of our own. Is he worthy? Is his blood pure? Well, speak, Dr. Reed, in front of the most sacred blood. The blood of our beloved William Marshall, speak now. Will you serve and protect the crown as he did? Yes, I will. Then, young Ekon, it is time to testify with your blood. It is time to sign the Book of Allegiance. I know it's awfully gothic and a tad pedantic, but England's traditions are the backbone of our nation. Delightful. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. Take your place among the bearers of the lance. One of us! One of us! Так, і що, все? Тепер я в клубі. I personally went patrolling last night in the West End, and I spotted at least 2 foreign econs. This is an outrage. We shall chase these intruders down. I was chased by a... Так, якийсь ножичок знайшов. Ага, тут монетки. Я просто заходив з тієї сторони. Так, ну, давайте поспілкуємося. Що він від нас хоче? That went well, did it not? It is always useful to bolster the troops' morale, especially before a difficult battle. You have the makings of a general, my lord. I was, though very long ago, well, not quite a general, but a proud defender of the crown. So why did you really want to meet me? Straight to the point again, young Ekon. All right, let's talk, you and I, Lance Bearer. I'm listening, my lord. According to my spies, you have worked with Dr. Edgar Swansea on the epidemic, and your findings were quite alarming. You were spying on me? Not personally. I rarely leave this building. But once he found you,
Fergal kept me informed. Until you put an end to his mission. Who was Fergal? I don't see him sipping tea with the others in the club. Fergal Banshire was my squire of sorts. Even before becoming that magnificent beast, he was a brute. He served me well for decades. No, I mean, what was he? He was clearly no ordinary vampire. No, he was a Volcod. All muscles and instinct. Quite the rare breed. Ferociously territorial. Mortals often mistake them for werewolves. You do know I killed him. Yes. Will you bear ill will towards me for his death? Of course not. Your victory was quite impressive and courageous. You earned my respect. Do you know Edgar Swansea? Not personally, but I've been told he has some sort of immortal fetish and is a good friend of yours. Does it bother you that I consider him my good friend? As long as you reveal nothing of the club's inner workings, why should I forbid you engaging in conversation with the good Dr. Swansea? Yes, I'm convinced the recent invasion of frenzied Scals in London is directly linked to the epidemic. This is not the Spanish flu, but something else. I would be glad to hear more of your discoveries, Dr. Reed, but for now, my main concern is the security of London's inhabitants, both mortal and immortal. What do you mean? Alarmed by the epidemic, the Guard of Prewen has started a war against us British vampires. To appease the situation, we must eradicate the Scals. I have met peaceful and wise Scals. To exterminate them means we are no better than vampire hunters. Scals are hideous, shameful creatures that give all Ekon a bad name. So, what do you want me to do? I want you to investigate the city thoroughly. I have reason to fear there are cases of contagion in this part of town. Our absolute priority is to find and cleanse them. And how would you like me to proceed? By all means necessary, Dr. Reed. You are now a member of the Ascalon Club and you have carte blanche. Interrogate the locals, follow all the leads you find, and get results. Так, оновилось завдання. Ага, тут або... А, це той, зрозумів. Це вибране завдання відстежується. Угу, а там знак оклику з'явився. Ну, давайте за знаком оклика сходю. How's your investigation going, Dr. Reed? Time is our enemy. I have a few questions for your lordship. All right, but be quick. What can you tell me about the Great Hunt? It's a major concern, and I'm convinced we'll only get a satisfactory conclusion by putting an end to the epidemic. I have already met Geoffrey McCullum. I am certain he will persist until he has killed every last vampire. The Guard's current successful recruitment campaign is driven by the ravenous behavior of the Scals. I see. So without the epidemic creating Scals, the Guard could not convince anybody of our presence. Exactly. Once we have put the epidemic behind us, we need only wait until the Guard grows old and weak. Time will once again become our ally. What about the risk of a full-scale attack here? Geoffrey McCullum is a daring leader. That is exactly why so many of our number have left the country until things improve. But not me. I founded this club. I'll die defending it. You made me swear on the blood of William Marshall during my initiation ceremony. Why was that? William Marshall was the most glorious knight who ever lived. He served 5 kings, and was a living example of probity for all.
and he was my maker. William Marshall was a vampire? Is this some sort of joke? Wait. Could he be my maker? That would be joyful news, for it would mean he still walks among us. But alas, the great knight has left this world for good. Why is his blood so sacred to the Ascalon Club? He was simply the greatest defender of the realm we have ever known. I fought by his side at the Battle of Preston, and he made me his progeny following the fight. May I ask you about the mortal who attended my initiation? Mr. Aloysius Dawson. A member of the club does not normally ask questions about other members. We trust each other mutually. So he really is a member then? Indeed. Only the most eminent members are allowed to attend such ceremonies. Even if I admit some of us fled during the first hours of the Great Hunt. But Mr. Dawson is mortal. Are you not afraid he might reveal who you are? Especially to your enemies. Aloysius Dawson is a man of his word, as are all of us. This is the Ascalon Club, Dr. Reed. We do not grant access to the unworthy. Goodbye, Lord Redgrave. Godspeed, Dr. Reed. We are counting on you. Так, все, розпитали його. Далі ходімо розпитувати місцевих. Як завжди, спілкуватися і тільки спілкуватися. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Хоча, може мені в лікарню збігати, я думаю, збігати в лікарню. Там знак оклика стоїть. Спочатку там з кимось поспілкуватись. I think Lord Redgrave just suggested I was sired by an ancient vampire. Women's right to vote is only the first step. Good evening, Miss Ashbury. And good evening to you, Dr. Reed. Your mother has refused to turn you into a vampire. Tell me more about it. Each time we argue, Mother expresses the same fear. She wants me to remain alive and full of joy, rather than become melancholy and immortal. She claims you can't have one without the other. It's pure selfishness. It's your mother's choice. As daughters and sons, we have to accept the decisions our parents make for us despite our own wishes. I love my mother, and have accepted everything from her. Even that she named me Charlotte, when it was not my original name. Does it bother you? No. Whoever I was when I was born, I am now Charlotte Ashbury. It hurts as much as it makes me proud to know that's the name my mother will read on my tombstone. Your mother has walked this earth for much longer than you or I. She is wise, and we should not ignore her advice when we disagree with it. But why shouldn't I be allowed to forge my own experience? There can't be only one righteous way to deal with eternity. Do you know why Lady Ashbury chose you to become her daughter? No, I don't. Each time I ask her that question, she smiles and says it's precisely because I dare to ask such questions. Do you ever regret that she chose you? Of course not. Though I often wonder if she adopted others before me. If so, where are they buried? How is it for them to pass through life with a never-aging mother? Why do you still hope to become a vampire in spite of your mother's refusal?
It's the immortal aspect of vampires that interests me. The world won't improve unless women take charge. I'm convinced of that. You're obviously a clever woman with a good education and a brilliant future. But have you thought about the price you'd have to pay? The loneliness, the necessary masquerade. Is it not true of every high position? To change this world and make it a better place, one needs time on one's side. Tell me, Charlotte, how do you plan to achieve eternal life, since you've obviously given it a lot of thought? I won't give up. You have no idea how determined I am, sir. I may contract a deadly disease. I may throw myself under a carriage, just to be saved by her sweet kiss. That's a disturbing answer, young lady. And the worst part of it is, I know you speak the truth. There are less dangerous ways, Doctor. Instead of throwing myself under a horse like Emily Davison, I could just throw myself into your arms. Never. That would be betraying your mother's trust. She would never forgive us. For sure. But look on the bright side. We would have eternity to reconcile. Or an eternity to run away from your mother's mighty wrath. Quite a terrifying idea, don't you think? Yes. I think it's wiser to let go of that part of the plan. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? A few days ago, I spotted a strange house while campaigning for women's suffrage. Awful smell. No answer when I knocked. Where is it? It's the Mullaneys, a nice family who live in a big house near the park in the eastern part of this neighborhood. Так, здається, поспілкувалися, можна Goodbye, йти Charlotte. далі. Give my best regards to your mother when you see her. She's been quite busy these last few nights. I suspect you may see her before me. Так, перший істочник, це, здається, оце, да? Ну, давайте я все ж таки хотів в лікарню збігати. Збігаю в лікарню. А, до речі, що тут? Здається, всі вилікувані. Угу. Це відчинив я ті двері, які не міг раніше пройти, через які. Тому що вони з цієї сторони були зачинені. Not a safe place, right? It's a leech! Kill it! Oh, Christ! Easy does it, boys. What you doing,
А от зараза. Hello, Jonathan. How are things on the West End front? Complicated, my friend. The rich and powerful feel threatened by the disease and have asked me to put an end to it. Yes. It is odd how resolving a crisis suddenly increases in urgency when it affects those who matter. Do you know Aloysius Dawson, the famous tycoon, is well versed in vampire and occult knowledge? No, I did not. But that is no surprise. For half a century, it has been quite the trend for English nobility to join secret societies and occult circles. But Aloysius Dawson is only a rich merchant. Yes, richer than Croesus. Wealth is more respected than title these days, even in England. Did he contact the Brotherhood of St. Paul? Try to join your group? It would not surprise me, but I am certain he's never been a member. It looks like the epidemic is spreading to the western districts of London. I am trying to locate the source of the infection. It won't be an easy task, my friend. This disease is highly contagious. Do you not think epidemiology could be helpful in this matter? To retrace the origin of infection through time and topology? If anyone can perform such a miracle, it will be you, Dr. Reed. Since this epidemic is evidently linked to the vampire curse, we must find the original carrier to understand where it comes from. I admire your logic, Jonathan, but be careful. Rationality, when it comes to your kind, is not always a reliable lens. Does the Brotherhood of St. Paul know anything about the Ascalon Club? Well, I'm afraid that's unlikely. Ascalon is a sensitive topic, and whatever material the Brotherhood has, I may not have access to. Who could answer me then? Usher Talltree, our current primate, may be the only one able to answer you. He's a discreet man who lives in the West End. Thank you for your time, Edgar. Так, поспілкувалися, і що? Тут у нас щось на мапі з'явилося. Здається, нічого. Хіба що тут якесь завдання. Ні, нічого не з'явилося. Поки що. Ладно, тоді повертаюся назад. А хоча я хотів прокачатись, давайте я все ж таки прокачаюсь. Бо мені там трішки люлей навалюють. А, до речі, тут можна палити шквідку. Так, ну все, квітку палив. Що тут нічого немає.
Так, а далі, на жаль, я не можу прокачати зброю. Так, якусь дворучну сокиру знайшов. Ну, і сокиру я не можу прокачати, хоча вона непогано, наче урон наносить. Так, щоб мені тут прокачати здоров'я, витривалість. Давайте витривалість спробую. Ага, тут прокачано. Так, трішечки прокачав, бо мені не вистачає витривалості. Давайте ще витривалість прокачаю. І в мене залишається... Та, в принципі, вже повністю добити витривалість. І ще залишиться 2000 потрібно буде мені. Я тоді витривалість повністю викачаю. На максимум. Привіт, Віть. Ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Так, тут 1500 треба. 1000. Давайте запас крові якраз. А, блін, 1000 потрібно. Йо-моє. 1000 і тут, мабуть, теж 1000, да? Ні, тут 900, але в мене все одно не вистачає. А тут ще не відкрилося. Відкриється на 26 рівні, у мене 25-й. Ну, якщо і відкриється, в мене все одно не вистачає навичок. Угу. Блін, багатенько треба досвіду. Ну ладно. Ладно, тоді тут теж. Тут взагалі 2000. Ладно, прокачав витривалість зато. Блін, що, знову похворіли? Перевтома. Простуда. І теж перевтома. Щось, якби я їх не лікував, все одно цей. Все одно погано. А, оце я, коротше, не зміг тоді перемогти, блін, того чувака. І вона вмерла. Це капець. Зрозумів. Це я з ним сьогодні спочатку бився, не зміг перемогти. Ну що ж. А вона загинула. Що поробиш? Ну він занадто був важкого рівня порівняння зі мною. Ой, ну, високого рівня в порівнянні зі мною і дуже важкий був. Так, я забув, що там перевтома. Давайте спочатку. Тут треба від простуди і від перевтоми. Від перевтоми є, від простуди. Простуда давайте зроблю.
Далі. Так, цей від перевтоми треба зробити. І цей від простуди. Це головна біль. Давайте від головної болі. Один від перевтоми і один від простуди. Чи навпаки. Так, збігаю полікую, щоб отримати цей. Щоб отримати трішечки досвіду. Ага, тут мені когось треба, щоб я не повертався сюди. Тут у нас, да, тут у нас є. Miss. Hey, Doc. You're lucky to be up. This place is... Consider yourself... Don't play the... I'll leave you for now, Mr. Cox. I've never said so. Так, містера Кокса вилікував. Так, уже зайшов в Авалон, треба розпитувати людей мені. Так, ще сюди треба збігати. Ну, давайте, я не знаю, блін, дві протилежні сторони. І туди, і туди. Давайте вже куди-небудь. Це куди? Ага, сюди десь. Он справа написано, расспросить местных о потенциальных источниках инфекции. Один на один залишились, хто кого. Ех, а я думав, він переможе. Look at it! Vicious brother! Christ, he's dead! Watch it! It's a killer! О, там теж у них тусовка. Та, в принципі, хай тусуються. Мені ще з ними затримуватися. Якщо я можу просто пройти, то тоді краще я просто пройду. Да, хоча я і прокачав цей витривалість, але все одно він якось втомлюється, я не знаю. Треба щось прокачувати, щоб менше втомлювався. Зброю, мабуть, саму. Remember your vows, friends!
Жодного разу, от за всю гру, жодного разу ще вогнепальною зброєю не користувався. Не знаю навіть, як з нею буде. Так, давайте, кого мені треба вилікувати? Ага, цей переді мною стоїть. І... А де цього знайти? Ага, десь згадав приблизно. Have you heard anything about Sean Hampton's shelter? It used to be a safe place. I'm not sure that's the case anymore. Are you worried about the conditions in London? I've heard rumours about some sort of militia patrolling, killing the sick. The wet boot boys are overrun. I know you're looking for an honest job, Booth. You're tired of this criminal life, aren't you? It's just an idea. Edwina loves to run things so much. You can never really leave the gang. Wet boys for life, you know. Do you need medical help, sir? So you can sell them on the black market? Fair. Goodbye, Mr. Digby. Так, полікував, і я там... Це що, глюк був? Ну да. Це був глюк. І залишився оцей хлопак. Десь тут той хлопець і повинен бути, а де? Не бачу. Та да, погода така, щось я не знаю, пасмурно. Темно. Я навіть, здається, про цей вогнепальну зброю не прокачував, щоб нею користуватися. Так, де він шариться? Де його знайти? Бабця тут, а? Так, ну десь постійно тут ошивався. А, о, знайшов. Evening, Rufus. Evening, Mr. Reed. Heard anything about Sean Hampton's shelter lately? I rarely go near there, but rumour has it the place is restricted. Only members chosen by Mr. Hampton are allowed in. Are you worried about the sanitary situation? I never really felt safe in this town anyway. Now's the first time that everyone seems to feel the same way as me. Is anything worrying you right now? Gunshots? I hear them every night. Who's firing? Who are they shooting at? That's what's scary. Do you need help? A real doctor caring about me. That's a first. I feel like a real person. A real doctor treats everyone the same, Rufus. I don't know what to say. Thank you, sir. Thank you. Так, все полікував цього. Be careful. Take care. Дякую від за нагадування, але мені здається, що тут нікого немає.
Так, тепер мені сюди збігати треба, да? Ну, давайте якось буду. Давайте поставлю точечку. Десь приблизно, щоб на неї орієнтуватися. Дуже прикро, що тут немає якихось цих переміщень. От було б зручно. Ну, я то розумію, що невелика тут мапа, взагалі, ігровий світ. Але все ж таки, ну, блін, от чисто, щоб мені от віддати зараз полікувати когось, мені треба бігти через все місто. Втомився, бідолага, бігати. Так, ще одне знайшов сховище. Ой, якась записка. Клуб вампиров. Вы думаете, что вампиры скрываются в опасных районах Лондона и живут в лачугах? Нет, они ходят в лучшие клубы и живут в роскошных домах Вест-Энда. Мне доподлинно известно, что некоторые из них втайне правят империей. У них есть свой клуб, свои общественные деятели, они устраивают балы и приемы. Их цель управлять страной и нашими судьбами. Мы должны разоблачить этих алчных врагов человечества, которые явились в наш мир, чтобы извергнуть всех нас в вечную тьму преисподней. Вы знаете их имена, но не смеете их произносить, а я это сделаю. И совсем скоро. И тогда весь Лондон узнает название клуба вампиров. Кларенс Кросли. И с дополнительной информацией обращайтесь напрямую ко мне. За дополнительной, а я кажу із. Так, це от види вампірів, да, вже три цих знайшов. 3 записочки. Ну, що ж, шукаємо далі інші записочки. Так, а це що за вихід? Ага, це я тут був по завданню, пам'ятаю. Блін, не то. О, я отак хотів, а воно... Натиснувся крестик і... Я відчинив двері. Не обов'язково вступати з усіма в бійку. Тільки з тима, хто на мене аграться.
Так, а тут і до сих пір It's locked, зачинено. alright. Не знаю, якісь, мабуть, ключі потрібно. Або цей. Я не прочитав, треба було прочитати, або це просто треба з іншої сторони якось зайти. Так, давайте шукаємо, кого тут лікувати. Лікую. Так, оцього, да? Це хто у нас? Де він знаходиться? Давайте пошукаю. Якраз того типа я і не знаю, де він знаходиться. Знаю, що десь тут, якби логічно, да? Тому що я сюди прийшов, а де конкретно я не знаю. Якийсь я, мабуть, взагалі не той район зайшов. Ну, хоча наче там. О, ось він. Знайшов. Good evening, Mr. Petrescu. What are you doing here? I could ask you the exact same question, Mr. Doctor. Now leave me alone. How is the sanitary situation in Whitechapel? Terrible, to say the least. Maybe now you understand the importance of Dorothea's work here. But you never cared, did you? That's quite an accusation. Stop pretending, Mr. Doctor. All you wanted was to confront Dorothea. You never intended to help Whitechapel's people. There isn't just one way to help Whitechapel. Your way seems to attract sorrow and despair, Mr. Doctor. Your kind of care is not what Whitechapel needs. I heard what happened to Nurse Crane. How do you feel, Mr. Petrescu? Everything was going well until you arrived. Dorothea helped people and will be sorely missed. I regret it too. I wish she'd continued working at the Pembroke Hospital. She was a good nurse. So you put an end to the operation. Did you put an end to Dorothea as well? You seem to have a lot on your chest, sir. What's wrong? I heard you are a famous surgeon. Tell me, what did you do to Dorothea? She was so bright, so clever. Then you made her an empty shell. I didn't use drugs or medical trickery, Mr. Petrescu. All I did was talk to Nurse Crane. I promise you. But what happened to her then? After you left, she did not even recognize me. Then she got careless and sick, and I had to flee. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced Camellia is an angel. She volunteered to give out our medical leaflets. Tell me everything you... I do... Ага, тобто, ну, гра підглючує і не убирається те, що я вже дивився. How do you feel, Mr. Petrescu? I would not... Yes, you do. I said...
Коротше, поспілкувалися, вилікував, можна йти. Досвід отримав 25 досвіду. Не знаю, чи варто воно було того, щоб я перся, бог знає куди, щоб отримати 25 досвіду. Добре, а тепер піду по завданню. Там уже видно буде. Зможу пройти чи ні? Так, я туди йду. Здається, туди. Да, тут я, здається, прохід відчиняв. Угу. Це добре, тому що не треба обходити. Так, я трішечки не туди зайшов. Блін, нападають. Це я в двір свого будинку зайшов. Батьківського, типа. Віть, а ти тут випадково не пам'ятаєш, де можна знайти, ну як можна пройти завдання? Ага, ну це вже все, це пропало через те, що вона загинула. Завдання знайти другу частину заповіту батька. Тобто показує, що в радіусі у цього парку, коротше, треба її знайти. Я шукав, блін, уже все оббігав. Навіть не знаю, де його знайти. Щоб ну, я так розумію, що треба шукати якийсь лист. Це я так зрозумів. А, блін, де його шукати, я не знаю. Біля могили? А де вона знаходиться? Кладовище отут, а оце ж кладовище. А це парк. Що, в парку якась могила повинна бути? Бо я весь парк оббігав. Я там, до речі, не знаходив ніякої могили, я не пам'ятаю. Давайте, раз уже є поруч, я увімкну. І оце ось завдання, я не зрозумів. Я бігав, я скажу. Там, де точка стоїть, а не можу знайти вхід в будівлю. Так, давайте, раз я вже тут, десь тут повинна бути могила. Все вірно, я розумію, в парку, да? В парку і де? Тому що отут за парком тут, здається, нічого не було. Я тут все проходив. А, тут я записку знайшов якраз про те завдання. З дівчиною, яка, на жаль, загинула.
Угу. Ну добре, зараз спробую в парку щось шукати по типу могили чи альтанки, да? Ну я вже все тут оббігав минулого стріму. Я хвилин, мабуть, тут, я не знаю, 15-20 бігав, шукав. В підсказці сказано, що треба на зеленій травичці щось там біля дерева шукати. Але тут купа дерев, а де зелененька травичка, хто його знає. Так, ну я не знаю. Оце ось ну, тобто альтанки тут, здається, декілька. Тут я бував. Тут нічого такого немає, що могло б бути. Це теж, знаєте, зробили цей зір вампірячий. Ну це якби логічно, що тільки він кров бачить. Але, ну я минулого стріму казав, але, блін. Чому нельзя зробити щось... щоб я не тільки кров бачив. Це, блін, 30-го рівня, зараза. Ну, в принципі, бачите, 30-й рівень і впоратись з чуваком на відкритому просторі. Та й вже, правда, я трішечки прокачався. Або впоратись, блін, в замкнутому просторі. Це зовсім дві речі, блін. От в замкнутому просторі я й не міг з ним впоратись. Не знаю, може тут щось розбите, може під якимись ящиками щось лежить. Ну, зірва вампіра, я так розумію, ну от, ну не показує. Я вже вмикав, шукав минулого разу. Ну, видно кров, що є. Ну і тут іще друга є, ця альтанка. Десь тут я її пам'ятаю. Та, в принципі, подивись, вже виконати, та і все. Чисто я не знаю, мені якось самому блукати не цікаво, тому що я блукав, все тут обходив. Ось друга, до речі, ця. Та ти задовбав, я двічі натиснув ударити, і він... перш ніж я мене ударив. Ну, немає, бачиш, тут. А, так воно і завдання чомусь зникло. А, ні, є завдання.
О, я не знаю, можливо, я її знайшов, тільки її треба було прочитати. Давайте я подивлюсь в листівках. Це перший щоденник, який я знаходив. А як назад повернутись? Воно не перемикається. Йо, це що, гра глюканула? Я не можу перемкнутись на цей. На першу сторінку, де ці штуки знаходяться. Ну, коротше, я зрозумів, я недалеко. Десь тут. Але тут дурний цей нельзя взяти. Дивіться. Бац, воно одразу переключається на ту херню. Я не можу точку поставити, коротше. О, нарешті, я знайшов. Дякую від за підсказочку. Те, що ти мені в телеграмі прислав. Я знайшов, я в цей кут жодного разу не заходив. Я бігав і не міг зайти. Ну, тобто, я не знаю, чомусь не заходив сюди. Второе письмо Орби Рида. Особняк Рида, 4 апреля 1908 год. Мой дорогой сын, это мое второе письмо тебе. Если ты нашел его, то, скорее всего, показал первую часть своей сестре Мэри и моей дорогой Эмилин. Я думаю, тебе не стоит скрывать то, что найдешь, но решение я оставлю за тобой. Ты помнишь наши прогулки в парке? Под этими деревьями твоя мать учила тебя грамоте. В этом парке я прятал столько чудесных сокровищ для тебя и Мэри. Вы оба были такими умными, такими талантливыми. Я всегда знал, что вы станете великими людьми. Я всегда гордился вами. Когда меня спрашивали, кем ты хочешь стать, я с гордостью отвечал, тем, кем захочет. Твоя мать была уверена, что ты пойдешь по ее пути и станешь художником. Тебе всегда нравилось читать и писать. Я до сих пор храню твое самое первое стихотворение, как и первый рисунок Мэри. Когда ты выбрал медицину, твоя мать была достаточно умна, чтобы скрыть свое беспокойство. А лично я был рад, что ты не стал скучным банкиром вроде меня. Когда ты сообщил нам, что решил строить карьеру в медицине, чтобы сделать лучше жизнь всех людей, и богатых, и бедных, я понял, что мы, твои родители, преподали тебе самый важный урок. Ценить человека за его качество, а не за богатство. Если хочешь узнать больше, тебе нужно просто вспомнить, какую больницу ты выбрал для своей первой интернатуры. Что это такое? Интернатура. Твой любимый отец Обри Рид. I had almost forgotten I applied for a position at Pembroke. It was so long ago. Так. І що? Потрібно, бігати знову з однієї сторони в іншу. Ну давайте я по сюжету тоді от сюди зайду.
а потім уже піду сюди. Ну чому мені бігати сюди, а потім назад? В принципі, це трішечки завдання я пройшов, продвинувся. А, по типу практики? Зрозумів. Зрозумів. Так. Що в нас тут? Так, а тут що, проходу немає? А, ні, ось, здається, прохід. Why are vampire hunters sniffing around here? I need to find out what they're on. We have to stop it! That leads to Ну, з людьми взагалі-то легко, мені здається, боротися, якого б вони там рівня не були. А от з вампірами і іншими такими істотами, з ними от уже поважче буде. Особливо, якщо замкнутий простір, як мені на початку стріма навалював вампір. Ну там, правда, він на рівні всім був вищий мене. This woman's body has multiple lacerations. They're deep, too. Whoever did this was driven by rage. Так, на тілі жінки дуже багато рваних ран. Вбивця з яростю їх, здається, наносив. Здається, так було передано. Не знаю, чи так правильно, але дивіться, тут спальня і одразу ванна посеред спальні. Прикольно. Із ванни такий хоп, там цей... спостерігаєш сусідів. Або сусіди тебе спостерігають. Якось дивно зроблено. Чесно, інтер'єр такий. Можливо, раніше в ті часи так і було. В Англії. Ну дивне рішення. Ванну зробити сумісною зі спальнею. Зробили б якусь там кімнатку, да, там окремо, чи ще щось. Я розумію, що ти зі спальні такий бац і зайшов у ванну. Це зручно, я думаю, але... Ну, я ж кажу, сумісно так зроблено. Ще й вікно таке напроти ванної. He had his tongue removed and his eyes gouged out. He was a victim of brutal torture. Так, у нього вирвані глаза і вирваний язик. Його питали. Скоріше за все. This one's neck is broken. He was young. Probably the son. А в цього зломана шия. Загинув молодим, скоріш за все, це їхній син був.
always told me I could have been a great actress. You killed your family. They mocked my talent. Ого, 28 рівень. Нічого собі, вона ще й плюється так далеко. Such a radical mutation. Could it be a new stage in the disease's evolution? Так, він вперше бачить таку мутацію і каже, що це, мабуть, нова стадія еволюції мутації. Так, ну 28 рівень це не складно, в принципі, було. Так, ну давайте записочку почитаємо, що тут по завданню. Так, письмо из театральной школы Дорис Флетчер. Дорогая Эльза, я с огромной радостью сообщаю, что ты принята в мою театральную школу. Сценка, которую ты сыграла на прошлой неделе, убедила меня в том, что у тебя есть все задатки настоящей актрисы. Ум, достоинство и смелость. Я буду лично тренировать и учить тебя. Я приглашаю тебя пожить в школе на время этих напряженных занятий. Убеждена, что потенциал моих учеников раскрывается только в результате полного погружения. Поэтому, пожалуйста, не забудь взять ночную рубашку и все необходимое для того, чтобы провести неделю в моей школе. С уважением, Дорис Флетчер. So, this girl took lessons at the famous Doris Fletcher acting school. Так, виходить, дівчина брала уроки у знаменитій школі Дорис Флетчер. Так, за що я там зачепився? А, стілець. Ну, все. Так, і де я вийшов? Ага. Все, згадав. Я тут, здається, бував біля цих дверей, але вони не були не дозволяло мені в них зайти. Тепер треба поспілкуватись з іншими людьми, щоб дізнатися ще якісь ці істочники інфекції. Так, де це я? Де це? Ага, все вірно, мені десь сюди треба пройти. Ага, о, давайте в лавки поспілкуємося з цим чудним дядьком. Good evening, Dr. Reed. A great night, what? So, did you try the restaurant I recommended? Oh, yes. I can't thank you enough, my dear doctor. Exquisite, but expensive. But what is money made for, if not for little pleasures? Don't you think your money could be better spent in these difficult times? Your words hurt, Doctor. I thought you and I were friends. But since you ask, I'm rich enough to finance my passions.
and various charities across the city. Perhaps my words were too harsh. Please forgive me if I've upset you. Oh, no harm done. After I die, all my fortune will go to the suffering people of the East End. Until then, I aspire to live the most pleasant life possible. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual? Not really. Wait, now that you mention it, I don't see the McPhersons in my favorite restaurants. They love delicate meals too, you understand. Thank you. It may be nothing, but I'll investigate anyway. Where do they live? They have a house in the southern part of the district, somewhere north of the railway bridge. There is a courtyard, if I remember rightly. Так, іще одну зацепочку знайшов. I'm sure you'll take care of yourself. Так. Ага, ось сюди треба сходити. Все вірно йду. Якось, чи то я, може, так туплю, але мені здається, якось трішечки неінформативна мапа іноді. That building is under quarantine. Could this be what I'm looking for? Двері зачинені, туди нельзя пройти. Ворота, тобто. Ой, блін, забув, що вона взривається. Так, відчинив двері, в які я, до речі, не міг потрапити, мабуть, минулого стріму чи позапрошлого стріму по цій грі. Я пам'ятаю, що я підходив, і ця бабця тут репетувала, яку я тільки що завалив. Так, але було зачинено все. Це я потрапив в двір. Все, тепер я зможу через ці двері заходити, якщо мені ще сюди.
понадобиться. Ну, тому що я занадто прокачаний, мабуть. Ну, не занадто, ну вони мого рівня, тому вони не серйозні. Тут я просто на початку стріму не був, як я ж кажу, відгрібав від вампіра. Який був на 7 рівнів, здається, вище мене. Має 23-й, здається, був, а в нього 30-й. Ото там уже серйозна пацанва. Там уже мене трішки підбамблювало. Ну, бачиш, я пішов прокачатися. І через те, що я прокачався, тобто загинула та дівчина. Ну, тобто мені треба було або завалити його. О, ствол знайшов якийсь. Або просто взагалі туди не підходити, мабуть, щоб воно не активувалося, що я знайшов там людину. А то ж, виходить, я пішов прокачався і день змінився. І вона загинула. Ну, блін, що поробиш? То її проблеми. А, ну ось серйозна пацанва. Тут, бачите, тут хоча б є де розгулятися. Так вона хоч не взірветься, а чому вона не взривається? Вони ж зазвичай взриваються після того, як я їх убиваю. Так, ну вон записочка по завданню. І все, да? А ні, скринька є. А, ще одна ось. Ну, походу, і все. Записку треба читати, мабуть. Любовное письмо. Мой дорогой, спасибо за прекрасные духи и шабу. Что такое шабу? Я мечтаю о том, чтобы твои руки поскорее обняли меня, ведь только с тобой, мой герой, я ощущаю себя счастливой. Пожалуйста, возвращайся скорее. Я умираю от желания снова прижаться к твоей груди. Да, мой любимый, мой дорогой, возвращайся ко мне, и я подарю тебе ночь безконечною. А, там продовження твоє, я думав, то крапка. Я іноді не бачу, чи то крапка, чи цей, чи запята. Ночь бесконечной неудержимой страсти. Прямо сейчас на меня только последнее из твоих подарков. О, да. А, на мне. Блин, пропускаю. Невірно читаю, точніше. О, да, я сгораю от желания и мечтаю поделиться с тобой своей неукротимой страстью. Преданная тебе Дорис Флетчер. So the husband had an affair with Doris Fletcher.
Так, треба ще в когось розпитати. Ось, до речі, цей. По завданню з'явилося тут, а? І тут знак оклику з'явився. Треба, думаю, спочатку знак оклику розвідати. Doris Fletcher seems to be the missing link here. It can't just be a coincidence. I should go to her acting school. Так, Доріс Флетчер. Тобто виходить, що та дівчинка училася у Доріс Флетчер, а ця щось там якісь духи від Доріс Флетчер отримала, да? Не в ту сторону. А це в ту. Та йома, що ж воно постійно оце от сховище висвічується і заважає мені подивитися на мапу, скажімо так. Скоріш за все, Ютуб, Вітя, тому що щось у мене наче нічого не підлагувало. А ну зараз дивлюся на YouTube свій. Тобто на телефоні YouTube, який увімкнено. Наче не лагає. Скоріш за все від у тебе YouTube. Тому що в мене не гра, не YouTube не лагає, здається. Так, знак оклику. А, це ми прийшли до цієї, до нашої знайомої. Так, підходив, то дочка, до речі, оцієї, куди ми зайшли, я забув, як її звати. Ешбері, да. Дочка Ешбері. Підходив і якраз перше завдання в неї брав. Так, де Ешбері? Ешбері на горі, здається. Угу. Як на минулому стрімі в неї тут застряг. Підійшов поспілкуватися, вона щось мене так хоп біля цього шкафчика придавила і все, і не міг відійти. Good evening, Jonathan. How are you? I'm still investigating from inside the Ascalon Club. Can we talk? Of course, my dear. There are many paintings adorning the walls here. Yes? Did you paint them? No, my dear. But some of them. I have had a long time to learn from the best. I'm currently working on what could be my greatest masterpiece. What is this masterpiece? Your portrait, my dear Jonathan. It will be my gift to you, if I ever have time to finish it. Нічого собі, вона нам малює наш портрет. Have you met any famous painters? Are you trying to divine my age by cross-checking historical dates, my dear? That's a devious parlor trick. Well, Elizabeth, I tried my best. Don't I deserve some reward at least? Well, if you must know, I even posed for the greats. Now that you know it, you may recognize me when visiting museums. How is your investigation going? I have decided to explore beyond the dictates of reason. What do you mean? You may on occasion find this house closed when you visit me. If so, it is because I have gone undercover. Sort of. Who are you going to surveil? I hope you're not considering spying on McCullum or the guard of Prewan. No. I intend to ask a few questions in parts of town I rarely venture into. Dirty places where a delicate lady like myself should never be seen. When will you return? As soon as possible. And I don't intend to stay away for long. I have investigated new sources of infection, and I may have found a new type of scowl.
One suffering from heavy mutations that is extremely contagious. Scowls come in various forms, you know. They are simply degenerate versions of their makers. I believe these families are different, and I'm currently pursuing a lead. I know I can find the true source of contagion by finding who created these creatures. That would be great news. Be very careful, my dear, when dealing with such creatures. Goodbye, my dearest. Goodbye, my beloved. Вони вже спілкуються, як наче, я не знаю, пара якась. Так, а що там? Це не моє полотно. Вона сказала, що вона малює мій портрет. Ну, хоча може, якщо домалювати. Да, воно ж там не домальовано. Точніше, портрет. Пишуть портрети. Як вчителька, ну, бачиш, вона ж давно прожила, багато прожила, тому може і така вона стримана і... Так, давайте я збігаю по допоміжному завданню сюди. А потім уже сюди повернусь, отак от. Чому б ні, в принципі. До речі, в різні райони заходиш і різні тут, ну, ці противники. Це, я б сказав, занадто легкі. Так, а де ж третю частину знайти? Я то розумію, що десь в лікарні. Але де? Блін, ну це я прибіг. Тому що лікарня не маленька. Теж якийсь закуток шукати, чи що? Давайте спробую, пошукаю, може знайду все ж таки. Якщо ні, то тоді теж прийдеться в гуглі дивитись. До речі, деякі двері до сих пір зачинені, блін, а чим їх відчиняти? Десь де ключі брати? І в мене ще є купка ключей, які не використані. Тут нічого нема, на жаль. Can I help you, Jonathan? Thank you for your time. На жаль, з ним нельзя поспілкуватись. Ну, я маю на увазі по завданню. Нема ні в нього ніяких підсказок для мене.
О, третє, якраз знайшов третє письмо. Третье письмо Обри Рида. Особняк Рида, 4 апреля 1908 года. Мой дорогой сын, это мое последнее письмо тебе. Я решил спрятать его в Пембургской больнице. Ты помнишь, как ты был разочарован, когда твое заявление отклонили. Я еще никогда не видел тебя таким расстроенным. За несколько дней ты не сказал ни слова. Тогда я впервые понял, что в тебе есть темная сторона. Черный камень в твоем сердце, скрытый от всех. Такой же, какой я иногда чувствовал и в твоем сердце. Я боялся за вас обоих, ведь я прекрасно знал, что собой представляет это мрачное настроение. Темная сторона Ридов. Вот причина, по которой я должен уехать. Теперь, когда я знаю, что обречен. Сын мой, я болен. Диагноз окончательный, и скоро смерть придет за мной. Я не хочу, чтобы те, кого я любил, видели меня в таком состоянии. Это моя вина и мое решение. Теперь ты так далеко в Париже. Учишься у доктора Карреля. Спасать пациентов, проливая им кровь, переливая. И уже думаешь, как усовершенствовать тот метод, который мог разработать. Я так горжусь тобой, сын, но меня спасти не можешь. Я не хочу быть Обри Ридом, банкиром, который не может встать с постели, который умирает в окружении родных и друзей. Я этого не допущу. Я не мог смириться с этой мыслью и поэтому ушел. Так же, как ты ушел из дома, чтобы исполнить свое предназначение и стать великим хирургом. Я не хочу, чтобы этот великий хирург смотрел на меня и знал, что я скоро умру. Продолжай учиться, сын. Стань тем, кем тебе суждено стать. Но сделай это для себя, а не для старого отца, который тебя любит. Я предпринял все необходимые меры, чтобы защитить тебя и всю семью от опасностей. Я хочу, чтобы ты помнил меня таким, каким я был, а не таким, каким стану. Я покидаю вас, дорогие мои, родные, потому что люблю вас. Я делаю это, потому что меня укутал мрак, и я скрывал это столько, сколько мог. Через несколько дней я отправлюсь туда, где я стоял, когда ты уезжал во Францию. Там и оставлю мой последний подарок тебе. А, ігра подумала, що я пішов гуляти, короче. Да. Так, последний подарок тебе. Там я исчезну и уже никогда не вернусь. Прощай, Джонатан. Желаю тебе быть таким счастливым, каким был я с вами все эти годы. Поцелуй Мэри и Эмилин. Позаботься о них. Прощай, мой дорогой мальчик. Верь мне, мой дорогой Джон. Любящий тебя отец Обри Рид. Southwark. My departure for France as a promising student. My return as a brilliant surgeon. About to be killed. Transformed. Так, а я, до речі, до цієї скриньки колись підходив декілька разів і вона не відчинялася. Ось чому. Тому що треба було її знайти по завданню. Ну я чисто випадково на неї натрапив, тобто на цю скриньку. Я бігав тут по цьому... по цій лікарні і шукав, бліна. Так, і що? І куди далі? Ні, ще не виконав. Може воно ще не з'явилось? Так, открыть отцовский сейф. Ага, тобто вернутись додому, чи що відкрити батьківський сейф? Чи що, чи... Я не розумію, що це за завдання. Так, скільки у нас там часу? Давайте я йду по сюжету. А, ось воно, ось воно. Я затопив. Ось воно знаходиться.
Це завдання. Ну, до нього далеко йти. Давайте я тоді по сюжету піду. Так, полив водою квітку. Я знайшов в пляшку. Теж випадково знайшов її десь. Десь, здається, отут в сховищі вона була. Та пляшка, якщо не помиляюсь. Десь я її тут знайшов і потім полив. Але там повинна була ачівка випасти за цю квітку. Але щось я не знаю, чи випала вона, чи ні. Не знаю, ладно, не буду витрачати час, шукати. It's onto us! Shit! Я от, знаєте, не пам'ятаю, в якої грі, в якусь грав. І от чому вони кричать, коли вони вже мертві? Тобто я його вбив, а він продовжує кричати. Це ще в Сталкері фішка була, да? Що його застрелили, а він, блін, масліну піймав. Вже застрелений лежить. Так, ото в де якійсь грі, блін, от не можу згадати. Що його вбили, а він лежить, кричить. Ну, 23 рівень, це взагалі для мене легкотня. Так, стопаньки, чуть не пройшов. Ага, я зараз сюди прийшов, а тут можуть бути ворота зачинені. Оце буде обломчик. А ні. Ні, значить я відчиняв їх. Значить відчиняв, це добре. Так, десь тут 11 метрів. Фінсбері театр. I cannot enter. Ну, звичайно ж воно зачинене. Ну як це ж, як ще по-іншому? Як воно буде не зачинене? Ой, не ту нажав клавішу, тобто мені десь треба знайти прохід, я так розумію. А, це там між собою б'ються. Хай б'ються собі спокійно. Не буду заважати. There's an open window on the second floor. I should be able to get in through that. В принципі, я сюди вже приходив. І тут були... да, тут двері були зачинені.
А от нагору я навіть і не подумав, що тут може бути ще прохід. Не то, що не подумав, я не помітив. Так, скільки у нас там часу? Ну, давайте, сподіваюся, я швидко цю лікарню... Ой, цей театр пройду. Це, принаймні, сподіваюся, там видно буде. До речі, Віть, приблизно ще далеко до завершення гри? На твою думку, от. Я то знаю, що це 4-й вже останній, да? Здається, акт чи що. Так, предсмертная записка. Мне больше не вынести этой боли. С тех пор, как эта сука заразила меня, мое тело будто разрывается на части. Целыми днями она скрывается в комнате. Указания раздает в записках, а репетирует только по ночам. Видели мы эти так называемые репетиции. Она выходит на сцену, полная ненависти, плюется от злости и ноет о своей ужасающей красоте. Эта тварь больна. Она прогнила уже насквозь и собирается заразить здесь всех. А потом дойдет и до всего Лондона. Следующая премьера будет не ранее декабря. И к тому времени она весь театр обратит в послушных марионеток, которые станут орудиями ее злодеяния. Я думаю, она как-то отравила здесь воду и пищу, потому что все начали болеть после ужина, который она нам устроила в понедельник. Пусть тот, кто бы не нашел эту записку, знает, что я убиваю себя, чтобы вырваться из ада, в который она превратила наш театр. Да будет милостив ко мне Господь и простит мою грешную душу за то, что я отказываясь пособничать этой дьяволице. Дьявольщине. От, фу. От так от. 1-2 стріма зрозумів. Ну да, дивлячись від того, як я там буду десь шаритися. Woe to you, nations of hypocrites. For in front of you stands the tall queen. You can but learn. Can that be Doris Fletcher's voice? Where does it come from? Ну нічого собі, тут уже 28 рівень. Так, я так розумію, це двері в зал головний. Так, старый дневник Доріс Флетчер. Лондон, 17 августа 1918 год. От, дивіться, вже мінімум 18 рік зараз відбувається в грі. Я видела ее наяву, ведьму из моих детских кошмаров, суку, которая много лет мучила меня. Я видела ее и содрогнула ее голос, ее лицо. Я знала, что она в той больнице. Я знала, что она больна и хотела увидеть ее страдания. Да, я изменилась, стала знаменитой актрисой, стерла те жуткие годы из памяти, но я не могу забыть то, что я ее дочь. Когда я увидела ее слабое тело на маленькой койке, увидела ее страдающую, больную, побежденную, она смотрела на меня, и поэтому мне пришлось скрыть слезы. Она меня узнала, она увидела ненависть в моих глазах и улыбнулась. Моя мать превратилась в бледный труп, и хуже всего то, что ее боль не принесла мне удовлетворения. Хуже всего было не то, что я вдруг вспомнила про побои и издевательства. Нет, хуже всего было то, что когда она посмотрела на меня, я почувствовала знакомую ненависть. Ту же ненависть, которая была в ней. Ведь я, в конце концов, ее дочь. Я и моя мать, мы одинаковые.
Да, печально. Так. Блін, я не знаю, де мене зберегло і де мене завантажить завтра. And be queen again. Угу. Тобто мені треба було все ж таки в ту яму пригати. Ну, добре. Погнали. Не в яму, а, ну, на перший поверх, коротше. Так, тут щось заблищало, чи мені здалося? Мабуть, здалося. Там довго, да? Ну, давай тоді я, от, мабуть, я не знаю. Ну, ладно, подивимось, де мене збереже. Бо вже 2 години 20 хвилин. Завтра тоді буду продовжувати. Сподіваюсь, що я десь тут, коротше. Ну, принаймні, тут до виходу недалеко. Якщо і до виходу відкине, то тут недалеко. Все тоді виходимо. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і діліться моїми стрімами. Завтра вже буду з тією тітонькою воювати, тому приходьте, не пропускайте. Все, всім пока.